Товариство, вітаю вас з українського Донбасу. Бахмут тримається. Ще сьогодні на світанку був в Бахмуті. Зараз мав можливість виїхати, нарешті трошки помитися. Це свідчить про те, що дорога є, постачання нормальне. Щодо нашого озброєння, то, звичайно, було б добре мати багато автоматичних систем ведення вогню. Але війни виграють, звичайно, люди. Ми, наприклад, обладнали свої гранатомети, які достатньо далеко стріляють, до 2 кілометрів, оптичними прицілами, так само, як і кулемети важкі, обладнали автоматичними прицілами, і достатньо прицільно стріляємо. Звичайно, на тих броньованих машинах, в яких ми працюємо в Бахмуті, де стоять кулемети і гранатомети, на деяких з них є автоматична система ведення вогню. Це дозволяє тобі стріляти не з броні, а стріляти зсередини броньованої машини. І це, звичайно, якби полегшує роботу, зберігає життя, тому що ні осколки летять, ні кулі не летять. Тому, звичайно, автоматизація, дистанційне ведення вогню – це була б дуже добра річ. Хоча зараз і в цій ситуації те, що ми вже отримали достатньо передові західні озброєння, дозволяє якісно протистояти Орді, яка кількісно нас переважає, яка має більше боєприпасів, але які нічого вже багато місяців не вдається зробити. Стосовно ворожих боєприпасів, скажіть, пане Юрію, а інтенсивність обстрілів з боку ворога якимось чином змінилася і, в принципі, не будь-яких наступальних дій? Бо для наших глядачів підкреслю, про це принаймні пише Інститут вивчення війни американський, от що, мовляв, на всіх напрямках інтенсивність зменшилась, а подекуди навіть взагалі відсутня з боку росіян. Що по Бахмуту? В Бахмуті пекло, позавчора взагалі було дуже важко, тому що артилерія, ми зараз якби займаємо правий фланг оборони міста, артилерія ворожа працює без перестанку, РСЗО, авіація, тобто ні про який снарядний голод в Бахмуті говорити не йдеться. Добре, що вони криволапі і не вціляють, але насправді дуже важко зараз, бо близько підтягнулися їхня артилерія, танчики, намагаються все прострілювати, тому ситуація дуже важка. Ворога насправді в цьому напрямку не відчувається жодного снарядного голоду, крім тих вагнерів, яких ми тут добряче за ці місяці повибивали, підтягнулися кадрові десантники зі своїм озброєнням. Тому, на жаль, в противника поки що зі зброєю, з артилерією все гаразд. Ну, єдине скажу, що вони не так точно стріляють, як ми, тому що дуже багато снарядів кладуть, але ці снаряди кладуться просто в порожнечу, тому це дозволяє нам триматися. Але, на жаль, про кадровий і снарядний голод противника на цьому напрямку говорити не доводиться. Хоча зараз ми бачимо, що, наприклад, південний фланг, де ми обороняємо місто, наступи противника ослабли, він побачив, що він тут не може пробитися, тому намагається перти в лоб через місто. І ми чуємо, наскільки і артилерійський вогонь, і реактивні системи залпового вогню все перемістилося в міські квартали. Ворог просто буквально намагається знищити все живе і вже по руїнах пересуватися. Ви знаєте, одна з тактик ворога, вони ж по своїх російських екранах не показують зруйнований Бахмут. Вони показують довоєнний Бахмут. І це теж така, знаєте, частина інформаційної боротьби, бо, мовляв, ну, хтось щось захопив, хтось кудись вийшов. Тобто люди не бачать війни там в Росії. Пане Юрію, якщо дивитися карту бойових дій, то там, знаєте, воно ж там просувається, червоним зафарбовує те, що вороги захопили. Воно якось неоптимістично виглядає. Що шляхами логістичного постачання, чи є можливість в'їзду-виїзду? Ну, і, знаєте, у нас найбільше люди переживають, аби наші не опинилися в оточенні. Ну, я особистий приклад того, що шлях в Бахмут відкритий. Зранку я був на околицях південно-західних Бахмута. Зараз я біля церкви мав можливість вирватися, помитися і сходити на церкву, посвятити вербну неділю. Вітаю всіх українців з цим святом. Хай верба б'є і наша реактивна система залпового вогню. Та приносять нам перемогу, тому спокійно виїхали, перед тим спокійно заїхали, йде постачання. Так ворог намагається бити артилерію по трасах. Так, це є небезпечно. Але, ну, ще раз зазначу, що в цьому плані проблем немає. Оборона є організованою, всі розуміють, що робити. Забезпечення відбувається, навіть ротація відбувається. Бачите, ми навіть маємо можливість виїхати і помитися, поголитися, і знову спокійно повернутися назад. Звичайно, добре це робити на броні, бо коли користуватися якоюсь цивільною технікою, то летять осколки, летять міни,
Але якщо ми, наприклад, користуємося тими самими лендлізними М113-ми бронетранспортерами, які витримує прямі попадання мін, боятися немає чого. Тому з постачанням все гаразд, жодного оточення немає і не буде. Росіяни про оточення говорять багато місяців, вони таким чином намагалися нас переконати, що ми маємо просто віддати їм Бахмут. Ви дуже правильно кажете, що насправді жодного просування по місту немає, в них просування виключно по руїнах. Тобто вони використовують цю варварську цинічну тактику абсолютного знищення міста вогневим валом і потім закидають цей вогневий вал своїми трупами.